Перші квіти встановили на ковані інсталяції «Серце». Працівниця об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя Наталя Мешкун висаджує рожеві та фіолетові петунії і сульфінії у горщики з землею. В вазон посадимо 8 петуній різного кольору. Наскільки я знаю, вони не є вибагливі. Головне – вчасно їх полити, ну і щоб люди не ламали. Все решту будемо поливати щодня підживку. Будуть квітнути за сприятливих погодних умов, будуть квітнути, повинні квітнути до жовтня. Квіти висаджує і завідувач парку імені Тараса Шевченка Михайло Лібер. Вони призначені для вертикального озеленення, такі квіти. Вони не є дуже вибагливі в догляді. Для озеленення парків Тернополя закупили 9 видів квітів, розповів заступник директора об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя Тарас Дячун. Всього ми хочемо висадити десь порядка 10 тисяч саджанців, які ми закупили в усіх парках, тобто також на елементи вертикального озеленення і на клумби. Ось, ну, роботи багато, то, як думаю, десь 2 тижні нас займеться робота. Ну, в подальшому також будемо за ними доглядати, поливати, щоб вони, ну, приносили задоволення естетичне нашим відвідувачам парків. На закупівлю квітів для озеленення парків Тернополя витратили понад 190 тисяч гривень, повідомив Тарас Дячун. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.